Марафони, фешн-барахолки, аукціони картин та ярмарки квітів. Благодійність у Дніпрі давно вийшла за рамки скриньок з грошима. Сучасні фонди шукають допомоги на всіх фронтах. Фонд «Кіддо» у 2018-му допоміг 2,5 сотням дітей. Однією з великих перемог волонтери вважають встановлення кохлеарних імплантів 9 діткам. Такі апарати замінюють слух і коштують по 750 тисяч гривень. І ще один здобуток – допомога медичному закладу. Поставили уникальнейший аппарат УЗИ, который единственный есть в детском отделении в Украине. Это наш центр Руднева, который стоил больше 1 000 000 гривен. До багатьох акцій волонтери залучають партнерів. Зазвичай ними стають приватні компанії. Сотрудники одной компании собирали деньги в коробочку «Забранные слова». За неделю 1000 гривен перечислили. Причем они по гривні всего кидали. Цьогоріч Україна вперше долучилась до «Щедрого вівторка» – Всесвітнього дня добрих справ. Проходить він наприкінці осені після Дня подяки. Долучився до заходу і фонд «Помогаєм». Його підопічні – тяжкохворі діти, прийомні родини і дитячі будинки сімейного типу. За цей рік вдалося допомогти близько 160-170 підопічним фонду. І допомоги надано загалом, не лише по програмі здоров'я, а й по проєкту «Сім'я» десь на 10 мільйонів гривень. З 12 благодійних акцій «Помогаєм» найбільше запам'яталися ті, з якими експериментували вперше. У квітні за допомогою легкої атлетики зібрали 17 тисяч гривень для дітей з муковісцидозом. Потім – літній півмарафон. Шестеро спортсменів Дніпра пробігли велику дистанцію на користь маленької дівчинки. Це був біговий фандрайзинг для Соні Дірявки, нашої підопічної. Тоді було зібрано близько 36 тисяч гривень. І ми придбали за ці кошти 2 слухових апарати для Соні. Вона зараз вже достатньо гарно чує. Ще одна спортивна подія – забіг Миколайчиків. Дистанції в 1, 5 і 10 кілометрів стали благодійними. Миколайчиком стала і журналістка «Дев'ятки» Оля Василець. Бігла за компанією з подругою, під час реєстрації на цей забіг просто внесла там певну суму грошей, яка пішла на благодійні цілі. На зібрані кошти придбали гостинці для вихованців одного з інтернатів. Забіг Миколайчиків дарував не лише гроші, а й настрій. Бігли учасники в костюмах. Там були в костюмі бджіл, в костюмі якихось там Санта-Клаусів, такі прям нарядні. Ну, а ми з подругою так скромно вдягнулися в костюми ельфа. Ще один важливий соціальний проект – пошук зниклих дітей. Наразі його база налічує понад 600 волонтерів. Навіть поліція звертається до них в екстрених випадках. На жаль, статистика 2018-го трохи сумна. З виїздом, коли ми розбивались на екіпажі, прочесували, це 30 випадків таких було. В прошлом году було 27. Усіх 30 зниклих дітей врешті знайшли, але кількох уже мертвими. Волонтери кажуть, шукати недостатньо. Важлива виховна робота. Одні і ті ж діти дуже часто вбігають. І от здесь от якраз необхідне взаємодія поліції, соцслужб, нас. Не для того, щоб його безконечно ловити, а все-таки попитатися як-то уладити в сім'ї, що там відбувається. Особливої уваги заслуговує волонтерство, пов'язане з війною на Сході. Воно має кілька напрямків. Постійно в зону операції Об'єднаних сил тепер їздять 15 волонтерів з Дніпропетровщини. Хтось везе гуманітарну допомогу в дитячі будинки, хтось – капеланську місію, хтось – уроки тактичної медицини. Розповідають, на цьому етапі бойових дій формою та їжею бійців забезпечує держава. Натомість потрібна техніка, тактичні приціли, сучасна зброя і оснащення казарм. Не вистачає і маскувальних сіток. Їх також плетуть волонтери Дніпра. Тут, у мирному місті, їм не вистачає рук. Таку ж нестачу відчувають волонтерські пункти на залізничному та автовокзалі. Тим часом важливу роль у порятунку поранених відіграє донорство. Донедавна ще потребність області складала 60 тисяч донацій в рік. Город Дніпр із цієї суми складав около 25 тисяч. Зараз препарат у нас не производить, тобто потребність в плазмі, в частності, знизилась, але все одно, на області це неизбежно десятки тисяч. Асоціація молодих донорів створює єдину всеукраїнську базу «Донор.ua». У ній за кілька хвилин можна знайти людину, чия кров підійде реципієнту. Недавно ми перешагнули рубеж 22 тисячі донорів. Із них 1700 з чим-то – це город Дніпр. Ну, для Дніпра, на самом деле, це дуже мало. К сожалению, у нас поки культура донорства не развита, і це требує усилий. Согласно рекомендації Всемирной организации здравоохранения, желательно, чтобы около 4% людей были донорами.
Кров можна здавати раз на 2 місяці, тромбоцити і плазму – раз на 2 тижні. Для залучення донорів волонтери проводять кілька акцій на рік. Наймасштабнішу приурочили до Всесвітнього дня донора. Опіки волонтерів потребують і тварини. У 2018 році коту «Погода» на 9 каналі допомогла знайти дім 20 улюбленцям. Котика з притулку прихистила і я. Хотіли взяти дівчинку, але так трапилося, що цей красень нас причарував з чоловіком. І ми взяли його врешті у віці 10 місяців, назвали Рікі, як мангуста із мультфільму «Рікі Тікітаві». Майже всі тварини у Котопогоді – підопічні притулку «Вірність». Цьогоріч його волонтери влаштували в добрі руки майже 400 хвостатих. Мы проводили акцию по стерилизации. В этом году она дважды проводилась в году. И за этот период было стерилизовано хозяевами домашних животных 3055. Это очень большое число для нас. Питання стерилізації тварин для волонтерів болюче. Більшість хазяїв відмовляються від цієї процедури. Активісти наводять прикру статистику. Коли щось стається із власником, у більшості випадків його улюбленець опиняється на вулиці. Відмова від стерилізації тварини збільшує популяцію бездомних. І ще одна проблема, з якою борються зоозахисники – перекупники. Люди, що за окрему плату обіцяють влаштувати чотирилапих у добрі руки. Кошти беруть, а тварин викидають. Влітку наша знімальна група врятувала 4 схудлих кошенят. Їх покинули на звалищі в 100 метрах від зооринку. Далі ними опікувались волонтери. Нещодавно усі 4 хвостатих переїхали в теплі оселі до нових хазяїв. Таким очима волонтерів був 2018-й. Посилання на всі організації, згадані в сюжеті, можна знайти на сайті 9 каналу під відео «Звіт добрих справ». Долучайтеся до благодійності та волонтерського руху. Іноді добра справа на відстані одного дзвінка. Юлія Бублик, Олександр Височин, Тарас Іванов, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.